30 дітей-переселенців взяли участь у проєкті «Кулінарна гостина». Про це Суспільному розповіла співорганізаторка заходу Катерина Ботвіннік. Ми помітили, що особливо в дітей, в багатьох, травма втрати дому, травма взагалі втрати стабільності, вона спричиняє такий комплекс «я нічого не можу». І оце «я нічого не можу» звучало весь час в просторі як відповідь на те, що діти переживали. І ми вирішили, давайте робити такі заняття, де вони щось зможуть. Робити зелені коктейлі дітей навчає Ольга Крижановська. Напій складається із різних видів зелені та пророщеного зерна. Є пророща гречка, є овес і жито, і є маш. Це така бобова така рослинка. А що ти з цього хочеш додати? Так. Ольга – мама п'ятьох дітей. Розповідає, зелені коктейлі п'ють всією родиною. Це велика користь, тому що в коктейлі його можна зробити смачненьким. І плюс додати ще от пророщені зерна, пророщену гречку. Це мега вітамінів, мінералів, якби от в тій самій пшениці ж є фосфор, калій, магній. Донька Ольги, 12-річна Віталіна, теж готує коктейлі. Із Суспільним ділиться рецептом свого улюбленого. Мій улюблений – це коли горіх, гречка, смородина, банани. Вона схожа на морозиво, ми називаємо його розовим морозивом. Учасник проєкту Олексій Василенко каже, зелений коктейль п'є вперше. Сушена кропива, греча, банан, яблуко. Це смачно прям дуже. Він такий незвичайний і такий, як укроп із змішали з водою. Окрім коктейлів, учасники проєкту вчилися робити цукерки. Ми беремо какао-масло, яке має ряд вітамінів, мінералів і амінокислот. І воно якби дає нам смак шоколаду. Цікаве заняття навіть для дорослих, не те, що для дітей дуже цікаво. Будемо пробувати вдома робити. Кожної неділі намагаємося шукати щось для дітей цікаве. На інших локаціях діти брали участь в театрі «Тіней», робили фігурки з термомозаїки та грали у настільні ігри. 12-річний Олександр – переселенець з Херсона. Каже, такі заходи йому подобаються. Мені подобаються настільні ігри. Ще мені подобається з друзями спілкуватися та малювати. Нам треба завжди чимось цікавитися і треба завжди до чогось стремитися. Яніна Шивкіна – переселенка з Сум. На кулінарну гостину прийшла з донькою Вірою. Це надихає, мотивує. Ти розумієш, що тобою опікуються. І це спільнота, і дитина має можливість спілкуватися, і дружити, і знайомитися з дітками. Захід тривав 3 години. Наприкінці провели благодійну ярмарку. Продавали сувеніри ручної роботи. Виручили 2,5 тисячі гривень. Гроші передадуть на Збройні сили України, розповідає Катерина Ботвіннік. Долучитися до заходів можна, зареєструвавшись на сторінках проєкту «Він.ОК» в соціальних мережах. Участь у них безкоштовна. Наталя Колодій, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниця.